39 років. Пацієнту в дитинстві вже поставили вроджену ваду серця. Пацієнт не оперувався, тому що казав страх, боявся. Його зараз прислали для уточнення діагнозу, там питання воєнкомату стоїть, ще щось таке. Тобто наша задача просто його обстежити. Так пишемо протокол. Трошки. Пишемо протокол. Так, ліве передсердя. 4,8. Розширене. Аорта. Перпендикулярно, бачиш? 3,7. Ну, практично нормально. Так. Лівий шлуночок. Міжшлунечкова 1,0. Задня стінка лівого шлунечка 1,1. Правий шлуночок 2,8. Чуть-чуть розширений. Ну що, отак коли візуально дивимося, ніби нічого особливого, так? Бачимо нормальну систолічну функцію, і правий і лівий шлунчик прекрасно скорочується, лівий може навіть трохи гіперкінетичний. Бачимо нормальний аортальний клапан, абсолютно нормальні тоненькі стулочки, перевіряємо зразу аортальний клапан. Сам аортальний клапан нормальний, мітральний клапан практично нормальний. Тристулковий клапан нормальний, нічого не бачу. Зразу перевіряємо ступінь легеневої гіпертензії. Вводимо легеневу артерію по центру. Оскільки нема тристулкової недостатності, у нас є один метод, так званого часу прискорення на легеневій артерії потоку. Правильно? Здаємо PV. Міряємо час прискорення. І час прискорення 144. Ніби все нормально, так? А тепер, по суті, шукаємо, яка проблема. І проблема отут. Проблема отут. У високому відділі міжшлунечкової перегородки, прямо під аортальним клапаном, тобто так званий високий, в мембранозній частині дефект міжшлунечкової перегородки. Його можна поміряти отак от. 0,7. Діаметр дефекту 0,7. Це є мембранозний дефект, високий. Так, тепер перевіряємо кольоровим доплером, який скіт. І бачимо, що є однозначно скид крові на дефекті міжшлунечкової перегородки. Скид зліва направо, він йде вверх, і тут є елієзінг в правому шлунечку, тому що тут прискорення кровоплину, і оцей кровоплин, який йде в правий шлунечку, тут прискорює. Тут є елієзінг, званий після дефекту, він йде зліва направо. Але оскільки тут дуже гарний напрямок, тут вже можна поміряти градієнт тиску між лівим і правим шлуночком з метою оцінити тиск легеневої артерії. Я вже говорю з пацієнтом, пацієнта систолічний тиск 138 на 80 чимось, тобто систолічний тиск 138, сьогодні йому міряв лікар, який скерував пацієнта. Перевіряємо ще раз скіт, ось скіт. І в цьому місці, де є скіт, я ставлю безперервний доплер і CV. І що? І міряємо піковий градієнт тиску 92. 138 мінус 92. Скільки? 38 плюс 8. 46. Так? Так? 46. Отже, у пацієнта є вже ознаки легеневої гіпертензії, принаймні помірної. Тобто цей скид крові вже призвів до зростання тиску легеневої артерії. Я вже ніби пацієнта переконав, скільки то серйозно, що якщо він прогає час і в нього виникла незворотня легенева гіпертензія, то ніхто його вже оперувати не буде. І він просто втратить свій шанс. Він буде думати над цим питанням, тому що не складна, в принципі, операція, просто латочкою гарно зашити той дефект, і в нього буде практично нормальна якість життя і нормальна тривалість життя. Тобто тут ми вже діагноз поставили, йдемо на верхівку.
ближче до мене. Верхівка. Бачимо прекрасно скорота із лівого шлуночка. Бачимо аномальну хорду порожнення лівого шлуночка. Бачимо аномальну хорду? Яка йде поперек. Ось аномальна хорда порожнення лівого шлуночка. Поперек. Скоротлиць прекрасна, фракція викиду гіперкінетична. Ще раз перевіряємо мітральний клапан. Мітральний клапан абсолютно нормальний, аортальний нормальний. Можемо поміряти градієнт тиску на аортальному клапані. Оце так зване накладання спектрів. Оце ми піймали спектр, тому що промінь проходить через отут йде скид крові, і промінь ловить зразу два кровоплини. Він ловить кровоплин скиду зліва направо і кровоплин на аортальному клапані. Оце аортальний клапан, можна поміряти пік, градієнт, нормальний піковий градієнт 9, це є норма. І отут ми можемо ще раз оцінити, де є дефект міжшлунечкової перегородки. Вон він є, високий дефект міжшлунечкової перегородки. Можемо його ще тут поміряти. Так і є, 0,6-0,7. Так, ще раз перевіряємо кулером. Бачимо скид зліва направо, чітко. Ось, як видно, дірка. І кров туди йде, розкорюється. Так. Тристулковий клапан нормальний, тобто ми через тристулку не можемо оцінити. Тобто у нас є два методи визначення тиску легеневої артерії. Метод через час прискорення, який нам показав практично, що нема, але набагато точніший метод градієнту тиску. Тобто ми, знаючи тиск лівого шлунечку, можемо точно визначити, маючи градієнт тиску між шлунечком і тиску в правому шлунечку. Можу його визначити в правому шлунечку. Скільки? 46. Помірна легенева гіпертензія. Так? І ще отакі дефекти можна оцінювати по короткій осі. Виводимо поперечний переріз лівого шлуночка. Йдемо аж на аортальний клапан. Находимо стулки аортального клапана. І чуть-чуть сплошине склонування нахиляємо вниз, щоб піти у вихідний тракт, там де в нас був дефект. І даємо кулі. Що бачимо? Це фактично вихідний тракт лівого шлунечка. Вихідний тракт лівого шлунечка. Це трошки нижче стулка аортального клапана. І бачимо, як з вихідного тракту через дефект кров рухається в напрямку тут правий шлуночок. Тут тристулковий клапан рухається, великий струмінь кровоплину прямо в правий шлуночок. Отже, це є великий дефект міжшлунечкової перегородки, який обов'язково потребує закриття, бо він може викликати через якийсь час незворотню легеневу гіпертензію, синдром Ейзенменгера. Він ще щасливий, що в нього ще немає незворотньої легеневої гіпертензії, думаю, що вона ще зворотня, його треба просто зашити.